Брати і сестри, знаєте, сталася ця гарна подія, яку ми сьогодні святкуємо. І коли написано в одному місці, учні ще між собою розмовляли, коли вони почули, що сталося між тими двома, що йшли в Емаус, Ісус став посеред учнів і сказав: «Мир вам!» Сідайте, хай Бог благословить. Наш Господь, Він сьогодні є на цьому місці з нами. Ми будемо звертатися до Слова Божого, яке сьогодні для нас звіщує дуже велику радість. Ви знаєте, якщо сьогодні читати багато місць про воскресіння Ісуса Христа, це ми вже знаємо. Але ми будемо нагадувати і нагадувати, тому що чим більше ми читаємо, тим більше ми підбадьорюємося і підкріпляємося у вірі нашій. Особливо в такий непростий час. Ви знаєте, багато тривожних звісток, багато різних толкувань і думок, але одне залишається незмінним – Христос воскрес! Слава Господу! Воістину воскрес! І я читаю одне місце, це буде 28-й вірш, розділ Євангелія від Матвія, 11-м віршем і вниз. Восьмим віршем і вниз. «І вийшовши поспішно з гробу, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповіщати учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: „Радійте!“ Вони ж підійшли, припали до ніг Його і поклонились Йому. Тоді Ісус сказав їм: „Не бійтеся, підіть і сповістіть братів моїх, щоб йшли в Галілею, і там вони побачать мене.“ В іншому місці сказано: «Ідіть, скажіть братам і Петрові». Ми знаємо, яка сталася подія з Петром. Ми знаємо, чому так особливо Господь виділив Петра, ви знаєте. Але тут він каже: «Не бійтеся. Не бійтеся, але підіть, сповістіть цю радість і радійте». І ви знаєте, ми сьогодні радіємо. Пройшло вже майже 2000 років, 20 століть від того часу, коли сталася ця подія, але церква його радіє, учні його радіють. Ви знаєте, тому що немає, напевно, величнішої події, аніж воскресіння Ісуса Христа. І ми не даремно говоримо, гарні слова написані на екрані на початку, хто прийшов, читав другий полувірш, 1 Коринтян 5:7, «Бо наша Пасха, Христос за нас в жертву принесений». І так воно є. Пасха з арамейського перекладу «Песах» означає визволення. І ми сьогодні кажемо «Пасха». Ми розуміємо, що Пасха – це не якийсь хліб. Ми розуміємо, що це не обряд, ви знаєте. Ми розуміємо, що це не день якийсь такий величний, кажуть, Великдень. А Пасха – це визволення. Друзі, від чого визволення? Від рабства. Коли ми старозавітню Пасху читаємо, там так само було рабство. Але рабство по плоті. Більше рабство є духовне рабство. Коли людина залежна, коли людина, ви знаєте, вона не може володіти своїм тілом, своїми думками, своїм розумом, тому що вона підкорена лукавим і вона робить гріх. Спонтанно чи осознано воно робить гріх. І це є рабство. Оці всі привички, залежності – це є рабство. Це є більше рабство, аніж фізичне рабство. Тому що фізичне рабство, ви знаєте, можна було позбутися цього рабства. Можна було викупити. Можна було, ви знаєте, отримати вільний лист від хазяїна за гарну працю. А духовне рабство – де перемогу взяти? Це є визволення від духовного рабства. Я буду читати одне місце, досить відоме нам. Це Євангеліє від Івана. Одна сталася подія, знайома нам. 20-й віршик, 11-й розділ Євангелія від Івана. Марфа, почувши, що йде Ісус, вийшла на зустріч йому, а Марія ж сиділа вдома. І Марфа сказала Ісусові: «Господи, коли б ти був тут, то не вмер би брат мій. Та й тепер я знаю, що чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі».
Ісус сказав їй: «Твій брат воскресне». Марфа сказала йому: «Знаю, що воскресне у воскресіння, в останній день». Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і умре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не умре повіки. Чи віриш, чи ти віриш цьому?» Сьогодні питання до мене і до вас. Чи ти віриш цьому слову, що сказав Ісус? Досить важливий два вірші. «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не умре повіки». Дві категорії людей. Хто умре, він оживе. Перша категорія для померлих. Він оживе, брати і сестри, в Господі. Помер, в Господі ожив. Друга категорія для нас, живих, з вами. Він каже такі слова: «І кожен, хто живе і вірує в мене, не умре повіки». Слава Господу! Для нас сьогодні це слово, яке сьогодні ми нагадуємо і нагадуємо, І чомусь по-особливому цей самий апостол Іван, який записав цю Євангелію, вже в останній книзі, він говорить: «Блаженні мертві, які умирають в Господі». Є велика надія, брати і сестри. Але я хотів би ще звернути нашу увагу на одну річ. І Марфа, і Марія сказали одну і ту саму фразу. При житті Ісуса Христа вони знали, хто Він є, друзі. Вони кажуть: «Якби ти був тут, не помер би брат мій Лазар». І Марфа, і Марія це сказала. Сьогодні Ісус поміж нас. Сьогодні життя поміж нас і в нас, слава Господу. Сьогодні, можливо, ми, як та Марфа і Марія, маємо віру в серці. Що зі мною може гірше трапитися, якщо Ісус зі мною? Там в тому домі, коли Лазар помер, не було Ісуса, хоча Він міг прийти. Попередньо, коли читаємо, йому прийшли і сповістили, кажуть: «Лазар захворів». Лазар захворів, занедужав. І Ісус, написано, ще два дні пробув в тому місці. Хіба Він не міг встати і піти зразу? Міг. Але Він хотів показати учням своїм і всіх, хто окружали Його, Він каже: «Я є воскресіння і життя». Там, де Ісус, там є воскресіння і життя, друзі. І Він сьогодні каже: «Той, хто живе і вірує в мене, не умре повіки». Слава Господу! І Він приходить. Ви знаєте, 4 дні вже Лазар у гробі. 2 дні він пробув там, і 2 дні, напевно, зайняла дорога. Коли привели його, каже, до гробу, бо він попросив, каже: «Де ви його поклали, покажіть». Приводять до гробу, ви знаєте, висічений, привалений камінь, і Ісус заплакав. Чому Він заплакав? Одне місце, де Ісус заплакав, інше місце за Єрусалимом. Він дуже сильно любить кожного з нас. Так, як любив Лазара, Він любить брата тебе і сестру тебе і мене любить. Він сьогодні кожного любить. Кожного, хто вірує в Нього, Він любить. І Він заплакав, ви знаєте, тому що побачив наслідок оцей тління і руйнації людського тіла, яке внесла свою поправку, корективу, смерть, ви знаєте. І каже: «Відваліть камінь». Кажуть: «Господи, то вже й запах». Нічого. Господь є життя. Там, де життя, запаху немає. Відваліть каменя. І Ісус тільки покликав: «Лазар, вийди геть. Вийди з того гробу. Не місце тобі у гробі, тому що життя прийшло». І сьогодні, ви знаєте, ми святкуємо цю подію. Ісус каже: «Хто живе і вірує, не вмре повіки». Читаю ще одні слова Ісуса Христа. 25-й віршик, 5-й розділ, та сама Євангелія від Івана. Він сказав до учнів, які окружали Його: «Істинно, істинно кажу вам, що настане час,
І настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і дав Синові мати життя в самому собі. І дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. І дав йому владу суд творити над кожним, хто не повірує, над кожним, хто не прийме, над кожним, хто засумнівається, над кожним, хто понадіється на свої діла або скаже, та в мене своя віра. Немає своєї віри. Немає. Пізніше, коли ми читаємо вище та сама Євангелія, Ісус каже, я є дорога, правда і життя. Я не буду читати, час наш швидко летить. Ще буде слово, ще будуть псалми. Але він каже, до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Друже, дорогий, якщо ти сьогодні на цьому місці перший раз, і це слово до тебе перший раз сьогодні досягнуло, то воно сьогодні звучить. Ісус каже, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тільки через Ісуса Христа, тільки через хрест, тільки через Голгофу, тільки через прощення і обмиття гріхів, тільки через духовне народження. Нехай всіх нас Господь рясно благословить. Ми сьогодні всі радіємо. Я хотів би, щоб ми такою молитвою подяки помолилися і пам'ятали, наша Пасха, тобто наше визволення, є Ісус Христос за нас в жертву принесений. Йому нехай буде слава і хвала сьогодні і по всі дні. Амінь. Молимося. Дякуємо Богу.